Нас 352, це 40% села. І той шалений тиск, який посіпав Кабунюка, чинили у нас на мегалічан, у кожну хату вони не лінувалися, вони ж до кожного прийшли і до кожного зайшли в хату. І кожні бабі сказали, що якщо ти не будеш голосувати за Калів, то Краснопілка тебе закидає кураками. Це ж політика. А чого не йти до Гайсина, скажіть мені, будь ласка. Зараз кричи. Скажіть мені, будь ласка, чого нам не йти до Гайсина одною громадою? Коли б у 17-му році, у 17-му, а ще в 15-му до того, ішла мова про те, щоб створити Гранівську громаду, де був Віктор Максимович, і чого він відмовився від тої конфігурації, де було і Краснопілка, і Нараївка, і Гранів, і Михайлівка в одній громаді? Віктор Максимович, чого ви тоді відмовилися від того? Ви сказали, ми самодостатнє село і ми будемо самі? Ви сказали так? Ви не хотіли тоді? Як ви сказали, я не ляжу під Катерину? Тому що Валентина сказала, це її слова і її позиція. Це не була позиція михайлівських людей, що я не піду під Катерину, я під Катерину не ляжу. Тоді була можливість, що ви прохлопали таку можливість, Віктор Максимович, я була б двома руками за об'єднання із Грановим. Я би вам допомагала всіма силами.